Доброго дня, Івано-Франківська область, місто Калуш, вулиця Богдана Хмельницького, зупинка технікум. Торгова точка під оренду «Мобілка», орієнтовна площа 25 квадратних метрів. На даному участку вулиці велика прохідність людей, велика купівельна активність цих людей, які проходять. Поряд знаходиться торгова точка «Терези», за неофіційними даними торгує більше 80 тисяч гривень в день. Також на зупинці знаходиться торгова точка «Каска», яка торгує до 15 тисяч гривень.